Друзі, привіт! Пропонуємо вам один із найпопулярніших лотів на холодну пору року. Це жіночі теплі флісові костюми від торгової марки Esmara. У лоті 12 штук, 4 моделі, розміри від S до L. Костюми універсальні, вони підходять і для спорту, і для відпочинку, їх можна носити вдома. Перша модель бузкового кольору має ворот-стоєчку. Їх у лоті 3 штуки, розміри S, M та L. Модель темно-синього кольору з капюшоном, їх у лоті 3 штуки, розмір S, M та L. Модель бузкового кольору з капюшоном, їх у лоті 2 штуки, розмір M та L. І остання модель темно-сірого кольору, їх у лоті 4 штуки, по розмірах 2S, 1M та L. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!